21 стаціонарний і 4 мобільні пункти обігріву. Із початком морозних днів у Дніпрі їх відкрили по всій території міста. Кожен охоче може прийти погрітися, випити чаю чи кави, отримати теплі речі. Або не може. Які умови в таких пунктах обігріву та чи дійсно відвідувачі отримують обіцяні послуги, дізнавалася Юлія Бублик. Пенсіонери, люди без визначеного місця проживання і малозабезпечені родини. Саме такий контингент зазвичай відвідує пункти обігріву в Дніпрі. Цього року точок мало бути 25. Але в останню мить міськрада відмінила рішення про відкриття мобільних пунктів. Ви пам'ятаєте, що творилось в цих пунктах обігріву в минулому році? Там зібралась вся шушера зі дворів, в котрому там жони не дають піти вдома. Там просто творилось вакханалія. Можете спросити у патрульної поліції. Поки ми встановлювати пункти обігріву не будемо, в зв'язку з тим, що через два дні у нас починається повищення температури до там, плюс 4, плюс 5 градусів. Це тільки передвіжні, тобто палатки, остальні ніяких проблем немає. Вирушаємо перевірити, чи дійсно немає проблем у стаціонарних пунктах обігріву. 22 січня, в день їхнього відкриття, міська влада пообіцяла певний перелік послуг. Зокрема, можливість зігрітися, випити чаю або кави з печивом і перевдягнутися у теплий одяг, який привозять волонтери. Ми навідалися до взірцевого пункту обігріву на вулиці Володимира Антоновича. Зразу нагріваємо чайок, даємо хлібушек, там, от, допустимо, у нас зараз є ікра кабачкова, ми намазуємо хлібушки, даємо з чаєм. Тобто чай, кофе вам предоставляють? Кофе ви, звиніть, якщо ви принесете, я їх угощу. На питання, чому ж нема кави, Віра Миколаївна відповідає – бюджет не гумовий. Фінансують горосполком. Ми зарані закупаємо мівіну, сахар, чай. Хліб ми заказуємо кожен раз по мірі необхідності. Пока не пройде тендер, нам нічого не дають, ви розумієте? Вот это очень плохо. Это не те службы, где на каких-то там 3 тысячи или там 30 тысяч или 100 тысяч в год делать тендер. Хоч і за тендером, але з фінансуванням пощастило тільки цьому пункту обігріву. Жоден інший, вочевидь, не фінансують. Просто зараз ми заходимо до пункту обігріву, який знаходиться за адресою Набережна Перемоги, 70. Стіл та стілець в кінці коридору – от і весь пункт обігріву на житловому масиві «Перемога». Молодчик, я дозволила себе знімати. Ви зайшли так, все, розмови не буде. Розмови не буде. Виключите камеру, тоді поговоримо. Слухайте, забіжали, стали знімати. Я вам предлагаю проїхати в горсовет і узнати там. Или в МЧС. Що це таке? Ідея пункту обігріву у цьому місці полягає в тому, щоб просто погріти ручки на оцій батареї. Можу сказати, що дійсно тепла. Тільки погрітися, сходити в туалет. А чай, кава, одяг? От якщо б тут дали чай, каву, ми б пропонували чай, каву. За свої кошти я її купувати не буду. Тобто міськрада нічого не... Мені ні. Ще один непрофінансований владою пункт обігріву на вулиці Чаплинській. Тут виходять зі скрути, як можуть. Фінансування – це все благотворительна допомога різних організацій. Завдяки цьому тутешні відвідувачі все ж мають і чай з печивом, і теплі речі. Однак людей, що користуються такими послугами, можна перелічити на пальцях. Часто приходять люди чи ні? Кожен день. По скільки чоловік? Когда два, когда сім. На самом деле в этом году ніхто не приходить, тому що в этом году дуже тепло. В прошлом году было тогда минус 20, зашли два хлопчика, спросили, где чай, кофе, но они даже спросили супчик. Ну, нам не выдают супчик, чай, кофе. С первого дня, когда ударили морозы, начали уже приходить люди. За все это время, ну, человек 6 заходило. А потом, как бы, да, температура немножечко стала потеплее у нас это, и народ перестал ходить. Спочатку ми планували зробити сюжет про людей, які гріються в таких пунктах. Побували у 3 локаціях, однак відвідувачів так і не побачили. Непопулярність деяких пунктів обігріву в Дніпрі обумовлена відсутністю обіцяних послуг. Тож, дніпряни, радійте, що цьогоріч зима тепла. Адже в іншому випадку, окрім центру, вам погрітись ніде.